До жорстких санкцій проти Росії закликав лідер удару Віталій Кличко учасників Конгресу Європейської народної партії у Дубліні. Він разом з лідеркою Батьківщини Юлією Тимошенко стали спеціальними гостями зібрання. Обоє українських політиків засудили агресію Росії і попросили підтримки союзників у розв'язанні кримської кризи. Як заявив Кличко, без цього мирного вирішення ситуації, що склалася, не буде. Кілька тижнів тому. Якщо ми заявляємо про відмову від силового вирішення кризи у Криму, значить потрібні переговори. Проте Росія категорично відмовляється від цього. Щойно держави європейської демократії піднесуть свій голос на захист України і натиснуть на Росію, перемовини стануть можливими. Жоден компроміс за рахунок позиції України недопустимий.